У національному комплексі «Експоцентр України» відкрили «Урбан-парк». Це частина найбільшого та найсучаснішого спортивного кластера України. В неділю тут відбудеться фестиваль вуличних культур на честь офіційного відкриття простору. Що чекає на відвідувачів? Дивіться в сюжеті Наталя Макогон. Урбан-парк одразу став популярним серед киян. Лише в перші вихідні тут побувало понад 17 тисяч відвідувачів. Спортивний простір створили в максимально стислі терміни. Що його збудовано в рекордні сроки. Ми почали 8 липня і завершили, тобто 50 днів фактично на будівництво цього проєкту. Тут є майданчики для вуличних видів спорту, зокрема футболу, баскетболу, воркауту і паркуру. Доріжки для бігу, дитячий майданчик та найбільший бетонний скейт-парк в Україні. Ну, майданчик дуже крутий, дуже круті фігури. Одне задоволення. Тут однозначно прогрес іде набагато швидше. Я там за 2 дні вже декілька нових трюків вивчив. Створення такого публічного простору – унікальна можливість для молоді проводити свій час по-іншому. Якраз спеціально приїжджаю, я на час сюди їхати, але воно того стоїть, тому що скейт-парк доволі хороший, тут є ж тобі. Незабаром тут відбудеться фестиваль вуличних культур, де усі гості зможуть побачити шоу, батли та чемпіонати різних стилів вуличних культур. Фестиваль вуличних культур, він теж буде унікальним. Фактично це фестиваль, який поєднує 12 фестивалів, тобто 12 напрямків вуличних культур одночасно будуть показувати, на що вони здатні, змагатися, відзуватися. Захід розпочнеться у неділю 12 вересня о 16 годині. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».